І зараз до нашого ефіру долучається Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю навзаєм. Добрий день. Отже, яка ситуація на тепер на Бахмутському напрямі? На Бахмутському напрямку продовжуються позиційні бої. Ворог, використовуючи ствольну та реактивну артилерію, наносить удари по нашим позиціям. 280 разів за цю добу він наніс, бив по нашим різними калібрами і системами по нашим позиціям. Також наніс 7 авіаційних ударів. 5 боєзіткнень відбулось, в яких ми знищили 92 окупантів, 164 поранено, один попав до полону. Підбито 2 танки, бойову машину піхоти, бойову машину десант, це бронеавтомобіль, 2 безпілотних апарати ворога, протитанковий ракетний комплекс, протитанкову гармату, один склад з боєприпасами та 3 автомобілі, які підвозили боєприпаси. Пане Сергій, заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що ворог перекидає в район Бахмута боєздатні частини з Херсонщини. Ну і до того ж вагнерівців замінюють на бійців так званої ДНР. А чи має така ситуація хоча б потенційні зиски, вигоди для ЗСУ? Безперечно, ми користуючись тим, що ворог робить ротаційні заходи, ми б'ємо по них, ми контратакуємо. Ми в попередні дні повідомляли, що тільки з'являється така можливість, наші бригади контратакують їх і потрішечки, іноді по декілька сотень метрів, іноді до 1,5-2 кілометрів звільняємо нашу землю. Це при тому всьому, що зараз ми не маємо переваги над ворогом в силах і засобах. І користуємося якраз тим, що ви сказали, його слабкими місцями, користуємося навченістю, більше мотивовуються наших військовослужбовців, більш такими оперативною наглістю, можна сказати, для того, щоб максимально нанести шкоду ворогу, що ми вже в ході нашої багатомісячної оборонної операції робимо. І зараз наші військовослужбовці не гублять ні дня, щоб не нашкодити ворогу. Ви згадали про перевагу ворога поки що в техніці, так? А от окрім живої сили, власне, яку техніку використовує ворог у районі Бахмута? Наземну, повітряну? І що має протиставити ЗСУ? Ну, найбільш дошкульніше, в чому вони на нас, на жаль, переважають, це є кількість артилерійських снарядів і ракет. Вони доволі ще багато собі можуть дозволити. Добре, що вже менше, ніж там рік назад, але проте доволі багато. І найбільшим чинником впливу це є артилерія. Тому на кожен їхній снаряд, який вони випускають здебільшого за радянською методичкою, тобто потрібно знищити якийсь об'єкт, вони дістають методичку, стільки-то снарядів випустити. Наші воїни діють вже набагато прагматичніше, проводячи потужну розвідку і дорозвідку, як правило, в першу чергу використовуючи безпілотні апарати, і б'ють так, щоб, як колись такий радянський був лозунг, який висів на артилерійських полігонах, кожен постріл у ціль, вони майже намагаються його досягнути, тому що вже багато місяців ми знаходимося на такій артилерійській дієті. Ми не можемо собі дозволити розкіш розкидатися снарядами так, як вони роблять. Тому досягаємо паритету, максимально влучаючи в цілі. Я розумію, що всі медіа просто затягали цю цитату вашу, але все ж таки напередодні ви повідомляли, що на певних ділянках Бахмутського фронту наші підрозділи просунулися на відстань до 1400 метрів. Чи є сьогодні якісь зміни у цій цифрі, більше, менше, ну теж як вдасться? Ну, скажімо так, вони є, але ми, на відміну від ворога, ми не робимо бахвальства і не робимо якихось там передчасних заяв. Ну, скажімо так, альфою і омегою нашого командувача генерала Сивського є планування і аналіз. Тому ми проаналізуємо попередні наші досягнення за ці доби, побачимо, що ми досягнемо, підтвердимо, верифікуємо те, що досягнули, і будемо рухатись, плануємо і будемо рухати далі. Це вже багато місяців показує свою вірність, а також Харківська, Лиманська, Київська операція показала, що це правильний шлях. Тому тільки ми досягнемо, всі ті метри, які ми кажемо, вони насправді відповідають дійсності, і вони жорстко підтверджені і верифіковані. Тому крок за кроком українська земля звільняється, крок за кроком ми йдемо до того, чого ми прагнемо. Це іноді вимагає терпіння, але кожна така збережена хвилина – це збережені життя, тому що краще 7 разів відміряти, перш ніж контратакувати. Ви зазначили, що є певна проблема з артилерією, так? І от я хотів якраз вас запитати, розкажіть, будь ласка, про стан справ на Лиманокуп'янському напряму. І от
Чи там вдалося ворогу досягти успіхів завдяки рекордній кількості артилерійських ударів минулого тижня, а була така інформація, чи залишається кількість ударів рекордною досі, наприклад? Ну, на жаль, так, вони на цьому напрямку вже багато місяців використовують набагато більше снарядів, ніж на тому ж Бахмутському. 536 разів вони обстріляли наші позиції за цю добу, 16 авіанальотів здійснили, загалом відбулося 9 боєзіткнень, зокрема, намагалися вони атакувати в районі Білогорівки. Але всі їхні штурми і цієї доби, і попередньої, як і в попередній, вони були безрезультатні. 48 окупантів було знищено, 101 зазнав поранень, підбито 3 танки, бойову машину піхоти, БТР-82, 2 міномети. І рекордний був такий показник за цю добу. 12 їхніх дронів камікадзе було знищено типу «Ланцет», а також склад з боєприпасом польовий. Пане Сергію, ну і дозвольте ще одне запитання, воно таке не зовсім точне, я би сказав. Ну дивіться, низка експертів, зокрема от Олександр Коваленко, ми знаємо цього експерта воєнного, так? Він говорить, і ми з ним інтерв'ю робили, і на інших, для інших каналів. Він говорив про те, що в травні Збройні Сили України почали, як би то сказати, рекордними темпами знищувати артилерію супротивника. Тобто отримала якусь перевагу в контрбатарейній боротьбі, наскільки я правильно розумію це, військовою мовою сказати. Чи зберігається ця тенденція? Чи вдало вдається нашим бійцям уражувати артилерію противника? Ну так, я би сказав, що в плані контрбатарейної боротьби ми, напевно, зараз номер один в світі. Тому що, маючи переважаючи в артилерійському плані ворога, це був єдиний шанс, крім того, що влучно вручати, більш влучно вручати, щоб вижити, зберегти свою артилерію, це була тільки потужна контрбатарейна боротьба. Тому наші воїни, використовуючи засоби розвідки, використовуючи засоби, які, дякувати їм, партнерам нашим, надали нам досить хороші засоби протибатарейної боротьби, використовують їх більше, ніж на 100%. Ну, я вже так трошки жартую. Тобто вони максимально витискають з них все і роблять все, щоб наша контрбатарейна боротьба була максимально ефективною. І це, наскільки я розумію, ще в умовах оцієї снарядної дієти, так званої, правда? Так, так, так. Ми робимо все, щоб досягати паритету, скажімо, використовуючи те, що в НАТО кажуть smart defense, розумна оборона. У нас іншого виходу просто немає. Ми використовуємо кожен засіб, який у нас є, особливо новітній, з максимальним його ефектом. Я вам дуже дякую за розмову. Дуже приємно було вас побачити і поговорити. Це Сергій Черватий, речник Східного угруповання військ, був у нас на зв'язку. На все добре.